сесія Зборівської міської ради вирішила взяти до відома постанову Зборівського районного суду Тернопільської області від 6 червня 2012 року і другим пунктом звернутися з клопотанням до Верховної Ради про призначення дострокових виборів Зборівського міського голови. Адміністративна відповідальність, яку поніс міський голова Зборова Олексій Шевчук, а це штраф у 850 гривень, автоматично тягне за собою відсторонення посадовця від виконання службових обов'язків та подальше його усунення з посади. Такі санкції передбачають зміни в чинному законодавстві про засади щодо запобігання корупції, які вступили в дію 13 червня цього року. Розібратися депутатам Зборівської міської ради, на яких покладено обов'язок прийняти до відома постанову суду, допомагали юристи, яких запросили на сесію. Згідно з доповненим пунктом 3 зі значком 1 статті 79 Закону України про місцеве самоврядування, повноваження сільського, селищного, міського голови вважається достроково припиненими у разі набрання законної сили рішенням суду про притягнення його до адміністративної відповідальності за корупційне правопорушення. При цьому, відповідно до пункту 1 частини 7 тієї ж статті закону, повноваження сільського, селищного, міського голови припиняються достроково, а відповідна особа звільняється з посади з вищезазначеної підстави з дня прийняття відповідною радою рішення, рішенням, яким береться до відома зазначений факт. Міський голова Зборова досі має право на апеляційне оскарження. Відтак, прийняти рішення міськради Зборова щодо звільнення Олексія Шевчука з посади міського голови в перспективі може бути недійсним. Візьмемо з тих чи інших підстав, може бути рано чи пізно скасоване рішення, постанова суду, а вже коли буде прийнято рішення, в тому числі друге питання, де клопотання про призначення дострокових виборів, і це піде на комітети Верховної Ради, почнеться процедура, що потім не призвело до того, щоб ми поставили під сумнів законність самих дострокових виборів. Тому я вважаю, що в даному випадку не потрібно, моя думка особиста, поспішати. Як мінімум, хоча б до того питання, поки не розглянеться апеляція в апеляційному суді. Сам міський голова скоєне правопорушення вартим того, аби його звільнити, не вважає. Я винуватий. Я був запевнений, що адміністративне правопорушення нічого з собою не несе. Лох, старий дурний. Окрім адміністративного стягнення. За півтора тижня до прийняття закону. Підписався. Повторяю ще раз. За півтора тижня. Бо справу називаєте «квітень туди-сюди». Вона пішла в дію 3 червня після опублікування в пресі. Це вже потім я навчився, цих три дні, що я пережив. Суди що роблять? В суді з'являється справа і мене слухають 6-го. Все, гаплик Шевчук. Ну я в Зборі буду з високопіднятою головою ходити. Я не маю чого людей пугатися. І справді ця адмінка і всі люди сміються з того, що Шевчук позарився на 500 гривень. Це невозможно. Своє бачення ситуації висловили на сесії міської ради Зборова запрошені депутати Тернопільської обласної та Зборівської районної рад. Йде мова не про припинення повноваження, а про звільнення з посади. Якщо ви не голосуєте, міський голова буде до кінця каденції на своїй посаді без права підпису і без будь-яких інших повноважень, але буде законно отримувати зарплату. Звичайно, що особа, міський голова подав апеляційну скаргу, подав заяву про поновлення процесуальних термінів. Не знав, яка є перспектива апеляції. Тобто я би все розумів, чесно кажучи, якщо б не було другого абзацу в постанові суду. В судовому засіданні правопорушник свою вину визнав. Не має бути відбіркового правосуддя. Має бути принципова позиція. Є порушення закону? Є. Ви, депутати, ви є відображенням громади. Як відображення громади, ви маєте викорінювати будь-яке зло. І в тому числі корупцію. І в першу чергу в органах місцевого самоврядування. За це ви несете персональну відповідальність. Перед громадою, перед людьми і перед Богом. Якщо чоловік це вчинив, він має нести відповідальність. Оце має бути принципова позиція. Вас, як депутатів. На таких правопорушеннях можна підловити, починаючи від бібліотекаря і закінчуючи прем'єр-міністром. І прошу єдине, при прийнятті рішення згадайте ту фразу, що ми не є члени партії, а ми є члени партії Зборів. І ми тут живемо, і нам далі жити, далі розвиватися, і далі працювати. Однозначно, що є проблема в Зборові, в Зборівській міській раді і всіх нас.
З тої проблеми ми повинні вийти сильнішими, чистішими, 2-3 рази сильніше працювати на нашу громаду. Задумуємося, чи ми всі безгрішні, як нас справи, як ми далі думаємо жити, як ми звітувати будемо перед громадою і перед всіма нами, і чи ми будемо задоволені мати від того. Депутати Зборівської міської ради розгляд питання щодо взяття до відома постанови Зборівського районного суду Тернопільської області про звільнення з посади міського голови Олексія Шевчука призупинили, підтримавши запропонований екс-головою міськради, а нині її депутатом Василем Мартюком, проект рішення про перенесення даного питання на третє засідання сесії. Сесія міської ради продовжує працювати, а дане питання перенесено на розгляд третього засідання даної сесії. Ми дали таким чином Олексію Панасовичу можливість опротестувати дане рішення і з чисто людської, з чисто моральної точки зору даємо можливість йому виправдатися в судовому засіданні. До розгляду питання щодо звільнення міського голови Зборова з займаної посади депутати Зборівської міської ради планують повернутися після рішення апеляційного суду Тернопільської області. Орієнтовно це буде в середині липня. До цього часу Олексій Шевчук йде у відпустку.